гулянь не буде. Масові заходи, які були заплановані на свято Масляної цими вихідними у Слов'янську, скасовані. Таке рішення ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій. Воно було прийнято через різке зростання кількості нових випадків захворювань на COVID-19. Заборона стосується масових заходів, які 13 та 14 березня мали відбутись у Слов'янську, Белбасівці, Андріївці та Мирі.